Да, красота. Та Ваня. Все. Хорошо, по одному. Ой, фу.
чайок. О, м'яточки, м'ята тут. Річку. Трошечки отак. Робер. Мгм. Красота. Чебурек. Ой, красота. Раз. Два. О, гаряче дуже. Чи воно? Гарячий. Ну так І потихеньку. пахучий, і Ага, там гарячий. же ж. Угу. О. М. Така смакота. Смакота. Якби кожен день хтось приготував, так? Ну да. Все. Дай лапку, дай лапку, дай лапку. Ой, собака. Собака, гриз. Ой. Так, ось. Да? Скоро по гриби будемо ходити, поняв? Все.
О, купив. Давай. Щас На вечір зайде. будемо гуляти. Гулять буде.
Сестричка приїхала. Ой, Гості Здрасте. приїхали. Здрасте. да. Гостинчик. Викладай собі гостинчик. Які яблучки гарні. Тато нам дзвоню на цілий тиждень. Це до чайку нам буде. Утром. Я ж думаю, що Ну, що ж, уже все. додому. А вони приїхали вдвох. Так вони бігом кажуть, почали перебирати, а внизу гніє морка, треба витягати. Видуманому говорить англійську, на своєму видуманому язикі. В общем, Катя спрашиває. Які вони хороші, ці дітки. Ну, яке ж тільки время оце. сам на сам, бо я не вмію нікого. У мене 8. У мене 9. Ладно, я не буду, бо все одно попідкидайте, я не одіб'ю. І в мене такі карти. Ти береш. А що? Ну так. Да. Ми ж, вона могла одну не відбити. Оля. Це ж ви все знімаєте. Іра, ході. Так. Я так погано бачу. Що ти, щось так? Мгм. Ще 3. Дві, ні, ну 2 треба. Мені, я не буду тебе забирати. Та Ваня. Король. 10. Як воно в них козиря в мене немає. Ну, бува таке. Зараз я дам. Я ти дам. Ну, 9, 10 нема. Ну, як треба робити це. Так, я хотів, так? ну. 9. І нема нічого. А, підожди. А отак. Воно, дама, да? Да. Дам, А, тут. дама в мене є. Ну, давай. Ході. Ну. 10. Отакі виходили. А який то дід? А, козирний. А воно йде по кругу. Оці.
тече. Ну як ти на мене оце. Ні, нормально. Я їх подала б тобі. Чекай. Як такому не відомо. Ти написала капі. Все, нема. Все, все, покушав. Добрий шашлик, хороший шашлик. Багато води добила. Нормально. Добре, нехай. Чи як? Добре. Та пересуши. Бери. Все, Петя, все посушив. Ось грях, як допомагаю. Зажрали все, нема нічого. Все розпадається. Все розпадається. Раненько, люди вже не сплять, або таке роблять. Замерз. Осінь вже. Холодно. Осінь. Сонце прямо таке горіло біля нього. О, даже ай, вонюче. Колюче страшно. Осторожно.
Дякую. Сьогодні поїдемо по зерно, получимо пшеничку і кукурузу. Сделаем. Треба коняку запрягти. Добра каша, так? Как в школе. От насипав. Давай. Це одне, да? Два. Ти не считала? Не считав. Ваня, та по одному мішку. Пойдем. Поехали, все. Я це колись був на рибалці, недалеко. Льод був, воно коло каналу. Такий, знаєш, сочний такий Да? коло каналу. І, А, ну біля каналу, там же... Що? Скільки ти робиш? Штовхай.
Дякую. Все. А почем у вас яйця там? Ось картошку. І ще що? Яйця. Молоко. Молоко. А, молоко. Добре.
Хоч луки п'ємо. Чи все, поганих не носить. Будемо вечеря. Ой, супчик. Побольше. Давай. Супчик з кабаком. Смачно. Добрий супчик. Конечно.